Зносять перестінки в квартирах та зачищають кріплення в несучих конструкціях. У дев'ятиповерхівці по вулиці Запорізька, 2А, в яку торік 22 березня влучила російська ракета, розпочались роботи з відновлення. Лідія Соловйова, жителька другого під'їзду, каже, мешкає тут 40 років. Внаслідок ворожого влучання в її оселі повибивало вікна. В рамках відновлення її встановили нові. Сусіди з першого під'їзду хочуть, щоб швидше зробили відновлення, щоб швидше відстроїли цей дом. Вони вже всі виселилися, у них вже всі перестінки позносили. Перший під'їзд будинку, який постраждав найбільше, будуть розбирати повністю, каже заступник керівника проєкту Сергій Гребенюк. Демонтаж необхідний, тому що тут не тільки пострадали стіни, але й є у нас в проєкті предусмотрено восстановление фундамента. Здесь подъезд полностью аварийный. После демонтажу планируется відновлення полностью всей секции этого дома. Также полностью постройка по 9 этаж, кровля, термомодернизация всего дома. На відновлення будинку з держбюджету виділено 194 877 000 гривень. Сергій Гребенюк каже, роботи тут планують завершити до кінця року. Розпочали відновлення і в будинку поруч, який також постраждав під час російської ракетної атаки торік, 22 березня. Це четвертий під'їзд, постраждавши квартири, також конструктив здання. На даний момент проводяться демонтажні роботи в квартирах. И подготавливаемся к усилению несущих стен. Жильцы, согласно проекту, должны получить квартиры полностью под ключ, пригодные для проживания. На цей будинок з фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ виділено 19 937 000 гривень. Завершити його планують до вересня цього року, розповів начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Олег Галич. Відновлювальні роботи розпочались і в будинку на вулиці Кам'яноїрська, 6, поруч з яким торік 16 січня влучила ворожа С-300. Жителька п'ятиповерхівки Зінаїда Агієва розповідає, прожила тут 53 роки. Нині мешкає у подруги та вже рік чекає можливості повернутися додому. Повинні були роботи початися в августі місяці. У нас тут збирання було, потім це все закрили. Сказали, що пройшов він з нарушеннями тендер. І от ми чекали, у нас все це почалось 25 декабря. Обої, поли, ламінат, натяжні потолки. Отаке от оснащення таке. Нині в будинку тривають підготовчі роботи. Зокрема, розпочали зводити нові перестінки в квартирах, розповідає Сергій Гребенюк. Восстановительные работы конструктива здания, несущих стен. Есть также самое усиление фундамента, утепление фундамента и также сама термомодернизация всего дома. Ну и квартиры, все восстановление полностью для пригодные для жилья людей. На цей будинок з держбюджету виділили 12 800 000 гривень. Згідно проєкту, здати його в експлуатацію планують до середини цього року. Кирина Галунова, Максим Савчук, Владислав Киящук. Суспільне новини. Запоріжжя.